Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. У Печерському райсуді Києва обирають запобіжний захід нардепу Євгенію Шевченку. Напередодні йому повідомили про підозру у державній зраді. Що нині відбувається у судовій залі, розпитаємо нашої кореспондентки Анастасії Терещук. Настю, вітаю, тобі слово. Вітаю, Віру. Власне, ще триває суд по справі народного депутата Євгенія Шевченка. Йому інкримінують державну зраду. Власне, вже заслухали прокурора і адвоката Шевченка. Прокурор наразі просить 60 діб тримання під вартою без можливості внесення застави. Власне, адвокат заперечив всі обвинувачення прокурорів і заявив, що всі докази поверхневі і недоведені. Власне, в чому ж його взагалі звинувачують? За матеріалами справи фігурант займався інформаційно-підривною діяльністю в інтересах держави-агресорки, в інтересах Росії. Власне, зокрема, він поширював російські фейки, російські наративи у різних інтерв'ю. Прокурори, зокрема, наголосили на 6 таких публікаціях. Про них вони сьогодні говорили і детальніше, також надали їх у матеріалах слідства. Окрім цього, також Шевченко у соціальних мережах заявляв, що президент України повинен йти на перемовини із президентом Росії Володимиром Путіним. Окрім цього, за надами слідства, він систематично взагалі такі висловлював наративи і російські вислови. Також сьогодні тут було заявлено про те, що підозрюваний відвідував Білорусь, там зустрічався із Лукашенком, а сам Шевченко взагалі не підтвердив цю інформацію, не спростував. Також ось із останніх новин, саме зараз колеги прийшли Шевченка і просять про те, аби взяти його на поруки, але що вирішить суд, нам поки невідомо, тому що суд ще триває. Віро? Дякую, Анастасія Терещук. Про обрання запобіжного заходу нардепу Євгенію Шевченку. Його підозрюють у державній зраді.